Це вхід, це рецепція, тут будуть розміщатися люди, коли приїдуть. З лівої сторони ми вже зробили туалет для людей з обмеженими можливостями, щоб їм було це зручно. Головна лікарка Вознесенського центру первинної медико-санітарної допомоги Тетяна Дяченко показує приміщення колишнього харчоблоку закладу. Каже, ще 2 роки тому ця будівля була занедбана. Однак завдяки місцевому бюджету та виграному гранту вдалося частково привести її до ладу, адже мають на неї плани. На сьогоднішній день це буде такий медичний хаб, профілактичний, скажімо так, де буде проходити навчання, а в іншому буде проходити реабілітація. Там буде фізична реабілітація, там буде психологічна реабілітація, там буде працювати фахівці, які на сьогоднішній день проходять навчання. В навчально-тренінговому центрі ми будемо проводити навчання для наших пацієнтів, для наших декларантів, для дітей з мамами. Поки, говорить, отримали частину медичного обладнання і закінчили ремонт залу, де буде знаходитись навчально-тренінговий центр. Встановлені вже кондиціонери, залишилось тут деякі ще санітарні роботи провести, в принципі. І на період, поки буде ремонтуватися в нас реабілітація, ми зробимо тут центр реабілітації для людей, щоб вже встановити обладнання і почати працювати. Нині, каже, чекають на фінансування, аби продовжити роботу і запустити центр. В сусідній будівлі Вознесенської багатопрофільної лікарні також тривають ремонтні роботи. Почали підготовку приміщення власними силами. Готується проєкт, якась документація під встановлення стельового ангіографу. Міністерство охорони здоров'я нам закупило через кошти Світового банку дороговартісне обладнання, яке буде направлено для нашого інсультного центру для тромбоекстракції судин головного мозку, а також для операцій і на судинах серця. Ще один кабінет готують до встановлення томографу. Також, каже Красьоха, ремонтують нове приміщення для лікування хворих з нирковою недостатністю. Зараз вони перебувають на 2-му поверсі поліклініці, не в дуже зручному місці, як для пацієнтів, так і для медичного персоналу. Також на цей об'єкт нам вдалося залучити з 2 бюджетів кошти, як з міського бюджету 3,5 мільйони, 4 мільйони з Буської громади, за що ми вдячні. Приводять до ладу і інші кабінети, зокрема операційний блок. Зараз тут облаштовують систему вентиляції та відновлюють електропостачання. Весь операційний блок, коштовність документації 18 мільйонів. Хірургічне відділення, там 2 проекти, загальну вартість десь близько 23 мільйонів. Також наприкінці 2023 року завдяки співфінансуванню місцевого та обласного бюджетів розпочали ремонт протирадіаційного укриття. Воно може вмістити до 800 людей, говорить Красьоха. Тут був колись страшний підвал. Зараз це приміщення з туалетами, з душами, з місцями відпочинку. Єдине, що ще немає меблювання, але це потім, коли закінчуються всі будівельні роботи. Говорить, планують завершити всі роботи до кінця літа 2024 року. Заступник Вознесенського міського голови Олександр Мизгало каже, за минулий 2023 рік з міського бюджету виділили на вознесенські медичні заклади приблизно 100 мільйонів гривень. Близько 90 на лікарню і до 10 мільйонів на центр первинної медико-санітарної допомоги. Протягом 2024 року загальна сума, яка виділилась міською радою, була близько 20 мільйонів, 19 на лікарню і близько мільйона на центр первинної медико-санітарної допомоги. Проводиться робота з спонсорами, частково вони підтримують дані напрямки. На даному етапі в частності ведеться робота з благоустрою, де матеріали закуплені за міську раду, а всі роботи безкоштовно виконують за рахунок спонсорів. Нині також шукають донорів і для закриття інших потреб медзакладів, каже Мизгало. Зокрема, й на ремонт приміщення майбутнього реабілітаційного центру. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаївщина.